у супроводі учнів. Ісус повільно рухався до Гециманії. Повний пасхальний місяць сяяв на безхмарному небі. Ісус, як завжди, відверто розмовляв зі своїми учнями, наставляв їх, але наближаючись до Гециманії, він раптом замовк. Він часто приходив сюди, щоби помолитися, пам'ятувати. Але ніколи його серце так не сумувало, як цю ніч в передчутті останніх мук. Він міг сказати: той, хто послав мене, є зі мною. Отець не залишив мене одного, бо я завжди чиню, що йому до вподоби. А тепер здавалося, що він був позбавлений світла божественної присутності, що додає сили і зарахований до злочинців. Йому належало понести на собі провину занепалого людства. На нього, хто не знав гріха, будуть покладені усі беззаконні. В міру наближення до Гециманського саду учні помітили, що їх наставник змінився. Ніколи вони його не бачили таким сумним і мовчазним. Ця дивна печаль все більше поглиблювалась. Але вони не наважувалися питати про причину. Він похитнувся і здавалося, що ось-ось падає, треба підійти, щоб підтримати його. Але він каже: побудьте тут. Чувайте зі мною. Він відійшов від них на невелику відстань, так, щоб вони могли побачити і чути його, і знесилений впав на землю. Він відчував, що гріх поділяв його з отцем. І ця прірва була така глибока, така похмура, що його дух здригався. Погляньте на Христа. Розумуючи на ціною, яку потрібно сплатити за людську душу, страждаючи, він припадає до землі. Якби бажаючи зменшити цю прірву, що відокремлює його і Бога. Нічна роса, вона холодить його розпростерте тіло, але він не відчуває цього. З його блідих вуст виривається сумний крик: «Отче мій! Якщо можна, нехай об мене литься чаша!» Втім, додає: «Але не як я, але як ти хочеш!» Ісус знову підійшов до місця свого усамітнення і упав на землю, охоплений жахом і глибокою темрявою. Настала ця жахлива мить, яка вирішала долю світу. Прийнявши рішення, він немов мертвий упав на землю. А де ж були в цей момент його душі? Чому вони не поклали своїх рук під голову знеманаючого вчителя, які не вмили його спотворене пилом обличчя? Спаситель страждав один. Журбою дивлячись на них, він каже: «Ви ще далі спите і спочиваєте, ось наблизилась година, і син людський видається в руки грішників». Thank you.
схопивши Ісуса, поспішно повели його через потік Кедрон, повсади оливкових гаїв, по принишклим вулицям сплячого міста. Було вже за північ, і крики галасливої юрби, що йшли за ним, порушували тишу сплячого міста. Спаситель був зв'язаний. Він йшов оточений охоронцями, і кожен крок давався йому понад сил. Сперше його відвели до палацу Анни.